Прогноз погоди на 24 серпня – середу. Схід сонця о 6 годині, захід о 19 годині 47 хвилин. Місяць у Тельці, йде 23-я місячна доба. За народним календарем цей день має різні назви – болотні вогні або чудеса на болоті. Ці незвичні назви пов'язані з народним повір'ям. Казали, що 24 серпня на болоті можна почути свист, пісні, а нікого немає. Відносно погоди, з давніх часів до нас дійшло таке спостереження. Якщо вранці пішов дощ, вдень буде хороша погода. А ось якою буде погода 24 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, на нас чекає ясна погода. По області дощ, гроза. Вітер північний 5-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 30%. В Миколаєві нічна температура досягне 22 градусів вище нуля, а вдень підвищиться до 32 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 20-23 градуси тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 27-33 градуси тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!